Добрий вечір, шановні друзі. Ми продовжуємо читати новий заповіт Господа нашого Ісуса Христа, Євангелія від Марка, розділ 6. Я читаю переклад Огієнка 1962 року. І вийшовши звідти, він прийшов до своєї батьківщини, а за ним ішли учні його. Як настала ж субота, він навчати почав у синагозі. І багато хто, чувши, дивуватися стали і питали, звідки в нього це, і що за мудрість, що дана йому? І що за чуда, що стаються руками його? Хіба ж він не тесля, син Маріїн, брат же Якову і Йосипу, і Юді та Симонові? А сестри його хіба тут не між нами? І вони спокушалися ним. А Ісус їм сказав, пророка нема без пошани, хіба тільки в вітчизні своїй, та в родині своїй, та в домі своїм. І він тут учинити не міг чуда жодного, тільки деяких хворих, руки поклавши на них, уздоровив. І він дивувався їх невірству, і ходив він по селах навкруг та навчав. І закликавши 12, зачав їх по двох посилати, і владу їм дав над нечистими духами, і звелів їм нічого в дорогу не брати, крім палиці, тільки самої, ні торби, ні хліба, ані мідяків у свій черес, а ходити в сандалях і двох убрань не носити. І промовив до них, коли ви де війдете в дім, залишайтеся там, аж поки не вийдете звідти. А як місто, яке вас не прийме і не послухають вас, то виходячи звідти, обтрусіть порох, що у вас під ногами, на свідчення супроти них. По правді кажу вам, легше буде Содому та Гоморі дня суднього, аніж місту тому. І вийшли вони, і проповідували, щоб каялися, і багато вигонили демонів, і оливою хворих багато намащували, і вздоровляли. І почув про Ісуса цар Ірод, бо ім'я його стало загально відоме, і сказав, що то Іван Хреститель із мертвих воскрес, і йому творяться чуда від нього. Інші впевняли, що Ілля він, а знов інші казали, що пророк, або як один із пророків. А Ірод, прочувши, сказав, Іван, якому я голову стяв був, оце він воскрес. Той, бо Ірод, пославши, схопив був Івана і в в'язниці закув його через Іродіаду, дружину брата свого Пилипа, бо він одружився був із нею. Бо Іван казав Іродові, не годиться тобі мати за дружину жінку брата твого. А Іродіяда лютувалась на нього і хотіла йому смерть заподіяти, та не могла, бо Ірод боявся Івана, знавши, що він муж праведний і святий, і беріг його. І його слухаючи, він дуже бентежився, але слухав його залюбки. Та настав день догідний, коли дня народження Ірод справляв, був бенкета вельможам своїм,
і тисячникам, і галілейській старшині, і коли прийшла дочка тієї іродіяди і танцювала, і сподобалася Іродові та присутнім із ним при столі. Тоді цар промовив до дівчини: «Проси в мене, чого хочеш, я дам тобі». І поклявся він їй: «Чого тільки від мене не попросиш, то дам я тобі хоча б і півцарства мого». Вона ж вийшла і спиталася матері своєї: «Чого маю просити?» А та відказала: «Голови Івана Хрестителя». І зараз квапливо вернулась вона до царя і просила, говорячи: «Я хочу, щоб дав ти мені негайно на полумиску голову Івана Хрестителя». І засмутився цар. Але через клятву із-за тих, що з ним були при столі, не схотів їй відмовити. І цар зараз послав вояка і звелів принести Іванову голову. І пішов він, і стяв у в'язниці Івана, і приніс його голову на полумискові. І дівчаті віддав, а дівча віддало їй своїй матері. А коли його учні зачули, то прийшли і взяли його тіло, і до гробу поклали його. І посходилися до Ісуса апостоли і розповіли йому все, як багато зробили вони і як багато навчили. І сказав він до них: «Ідіть осібно самі до безлюдного місця та трохи спочиньте, бо багато народу приходило та відбувало, аж навіть не мали коли поживитись». І відпливли вони човном окремо до місця безлюдного. І побачивши їх, коли плинули, і багато хто їх розпізнали, і пішки побігли туди з усіх міст, та й їх випередили. І як вийшов Ісус, він побачив багато народу і змилувався над ними, бо були немов вівці, що не мають пастуха, і зачав їх багато навчати. І як минуло ж в часу доволі, підійшли його учні до нього та й кажуть: «Це місце безлюдне, а година вже пізня, відпусти їх, нехай підуть з осади та села близькі і куплять собі чого їсти». А він відповів і сказав їм: «Дайте їсти їм ви». Вони ж відказали йому: «Чи ми маємо піти та хліба купити на 200 динаріїв і дати їм їсти?» А він їх запитав: «Скільки маєте хліба? Ідіть, побачте». І розізнавши, сказали: «5 хлібів та 2 риби». І звелів їм усім на зеленій траві посадити один біля одного. І розсілись рядами вони по 100 та по 50. І він узяв 5 хлібів та 2 риби, споглянув на небо, поблагословив і поламав ті хліби, і дав учням, щоб клали перед ними, і 2 риби на всіх поділив. І всі їли та наїлися. А з кусків позосталих та з риб назбирали 12 повних кошів, а тих, хто хліб споживав, було 5000 чоловіків. Було 1005 чоловіка. І зараз звелів своїм учням до човна сідати і на той бік попливти до Вівсаїди, раніше його, поки сам він відпустить народ.
І він їх відпустив та й пішов помолитись на гору. А як вечір настав, човен був серед моря, а він сам один на землі. Коли ж він побачив, як вони веслуванням мордуються, бо вітер їм був супротивний, о четвертій сторожі вночі підійшов він до них по морю, йдучи, і хотів їх минути. А вони, як побачили, що він іде по морю, подумали, що то мара, та й стали кричати, бо його всі побачили та налякались. А він зараз до них обізвався і сказав їм: «Будьте смілі, це я, не лякайтесь». І ввійшов він у човен до них, і вітер затих. А вони здивувалися дуже в собі, бо не зрозуміли чуда про хліби, бо серце їхнє було затверділе. Перепливши ж вони, прибули в землю Генісарецьку і причалили. І як вони повиходили з човна, люди зараз пізнали його і порозбігались по всій тій околиці, і стали на ложах недужих приносити, де тільки прочули були, що він є. І куди тільки він прибував, до сіл, чи до міст, чи до осель, клали недужих на майданах і благали його, щоб могли доторкнутись хоч краю одежі його. І хто тільки до нього доторкувався, той був уздоровлений. Амінь. Дорогі мої друзі, я дякую вам, що ви знаходите час послухати Слово Боже. Бажаю вам миру, радості, доброї ночі, мир вашому дому. І побачимось завтра, якщо Господь продлить нам дні.